Привіт, це сайт Vipsi.com.ua і коротенький огляд смартфону Lenovo S580. Вже більше року компанія Lenovo випускає девайси з унікальним дизайном. Обличчя її пристроїв можна з легкістю впізнати серед сотень інших апаратів. Тож не дивно, що Lenovo S580 не став виключенням і спадкував всі риси, властиві родині тільки цього бренду. Передня панель робиться ніби під копірку з логотипом виробника одразу під розмовним спікером, а також трьома оригінальними на вид сенсорними кнопками без підсвічення. Окрім зазначених вище елементів, на фронтальній панелі також розмістили дисплей з діагоналлю 5 дюймів та досить широкою рамкою навколо. Екран наділений природньою кольоропередачею та максимальними кутами огляду, але невеличким зблякуванням та інверсією кольорів. Над екраном є око фронтальної камери на 2 мегапікселя та 2 сенсори наближення та автоматичного регулювання яскравості. Останній, на жаль, працює з сильною затримкою. Хоча самої яскравості вистачає як для роботи в яскравий сонячний день, так і для роботи в режимі навпомацки. Екран не вкритий олеофобним покриттям, тож збирає на собі відбитки пальців. Перевернувши смартфон, ви побачите, ні, не Samsung Galaxy Note 3, а Lenovo S580. Задня панель і випираючий посередині неї модуль камери виконані точнісінько, як у корейця, а текстурований матовий пластик на ній може легко зійти за псевдошкіру Note 3. Праворуч від модуля камери розмістилася сітка динаміка, звук з якого виходить надто тихим і відверто неякісним. Знявши задню панель, ви побачите батарею на 2150 мАч та три слоти – microSD, SIM1 та SIM2, всі без можливості гарячої заміни. На жаль, microSD-карта не фіксується, а просто встановлюється, тож при сильній трясці вона може відпадати. На правій грані розмістилася кнопка живлення та регулювання гучності. Обидві мають приємний хід та легко відчуваються на осліп. Якість збірки смартфону тягне на п'ятірку з мінусом, адже іноді чутно потріскування десь всередині задньої панелі. Відгуки користувачів телефону натякають на наявність проблем з чутливістю екрану, а точніше тачскрін не завжди відповідає з першого дотику. Основна камера з заявлених 8 мегапікселів знімає тільки на 3, причому з естонським автофокусом, що завжди промахується. Про зйомку в умовах поганого освітлення годі казати, а от фронтальна на 2 мегапікселі підозріло добре, виконує покладені на неї функції. До недоліків смартфону варто віднести відчутну заторможеність системи, а також відсутність режиму USB Mass Storage, тож можете забути про підключення цього смарту в якості флешки. Серцем пристрою виступає енергоефективний, але не надто спритний 4-ядерний процесор Qualcomm Snapdragon 200, якого в парі з батареєю ємністю 2150 мАч вистачає на 1,5 дні активного застосування. Більшість нюансів, порушених у цьому огляді, є лише причіпками, на які можна заплющити очі, враховуючи вартість смартфону у $220. Це був огляд Lenovo S580. І пам'ятайте, ми лише робимо огляди на девайси, а вибір завжди залишається за вами. Сайт Vipsi.com.ua висловлює подяку мережі ресторанів Муракамі за надане комфортне приміщення для зйомок. Ні.